Вона має ніжний, рожевий відтінок, а ще витончений аромат. У народі її називають огірковим деревом або деревом-парасолькою. Усе це про магнолію. Вона вже зацвіла у Дніпрі. Фахівці кажуть, це пов'язано із ранньою весною. Еволюційно це одне з найстаріших, це вважається реліктове дерево. Тобто ця група в свій час, коли був льодовиковий період, вона в Європі практично повністю зникла. У ботанічному саду Дніпра магнолії тільки починають квітувати. Тут їх 14 і кожна унікальна, а ще дуже вибаглива, додають експерти. Вона не любить надто сонячної чи вітряної погоди, а також погано переносить дощі. Подивіться, бачите, навіть воно позалавилося, тому що вітер не любить вітер, тому що квітки дуже крихкі. Загалом у світі існує понад 240 видів магнолії. Вона може навіть бути махровою. Є саме такий сорт, який називається пінг-пон-пон. Він взагалі квіточки буквально кучеряві. Є, до речі, із магнолії лебнерових відібрані варіації, які мають рожеве забарвлення. Саме такий вид магнолії нещодавно розквіт і у середмісті Дніпра. На площі Успенській нею приходять помилуватися містяни. З початком сезону, коли вони починають квітнути, це дуже розслабляє, хочеться сюди прийти і проводити тут час. Шикарно, класно. Дуже багато, правда, сонця. Якби трошки більше дерева розпустилися, було б трошки тінь і трошки було б зручніше очікувати на людей. А от деякі дніпряни навіть не проти посадити магнолію вдома. Плануємо, да, магнолію. Всякі такі нові дерева дуже нам подобається, правда, діти? Да. Дуже важливо для дітей, для людей. Цей час дуже важливо. Директор ботсаду каже, магнолії квітнуть з кінця березня і до травня, а відцвітають досить швидко – за 1-2 тижні. Тож, якщо ви хочете довше помилуватися деревцем, то фахівці радять садити кілька різних видів. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».